вже 35 років працюю директором Ірпінської централізованої бібліотечної системи. І можу з упевненістю сказати, що останні 4 роки стали періодом її розквіту. За цей час зробили капітальний ремонт приміщення Центральної міської бібліотеки, оновили її в сучасний дизайн, придбали нові меблі, а також поповнили книжковий фонд новими книгами. Мені б дуже хотілося, щоб саме так дбали про розвиток культури по всій Україні. Тому я закликаю мешканців 95-го округу на виборах до Верховної Ради підтримати Володимира Карплюка.